Вітаю, друзі! Минув ще один тиждень війни. З вами, як завжди, підсумкова програма «Про головне». Та я Олена Астрахович. І сьогодні в програмі ми з вами поговоримо про наступне. Дивіться в програмі «Про головне». Потоплена Москва та нафтове ембарго для Росії. Нафтотрейдери запроваджують обмеження на продаж бензину в одні руки. Чого чекати далі? На яку допомогу від держави можуть розраховувати внутрішні переселенці? Як і в який термін її можна оформити? 21 працівник ЗМІ загинув в Україні за останні півтора місяця, виконуючи свої професійні обов'язки. Тим, хто знаходиться на окупованій території, також загрожує небезпека, розповідають в НСЖУ. Як проходить посівна кампанія в Одеському регіоні військовий час і які фактори на неї впливають? Хедлайнерами цього тижня стали, безумовно, українські військові, автори пісні «Прощавай, крейсер Москва». За офіційними даними, у російський військовий корабель влучили дві крилаті ракети «Нептун», які відправили на дно флагман російського військового флоту з екіпажем в півтисячі чоловік. За традицією, що вже склалася за час правління Путіна, російські офіційні особи довго факт загибелі Москви не підтверджували. Ну, треба сказати, що Путін завжди без пієтету, ну, якщо не сказати взагалі плювально, ставився до моряків. Часів загибелі підводного човна «Курськ». Ну, пам'ятаєте знамениту відповідь Ларі Кінгу на його запитання, що сталося з вашим підводним човном? You tell me. What happened with the submarine? Она утонула. Зрештою, в Росії загибель Москви підтвердили. Ну, щоправда, там заявили, що вибух був спричинений боєприпасами на борту корабля. Як, чому, що спричинило детонацію, а немає підробиці. Тому з російського боку відповідь на запитання, що сталося з Москвою, вона потонула. Ну, хоч факт потоплення заперечувати не стали. Загалом Москва опинилася під владою Нептуна. Ну, як ви вже, напевно, знаєте, саме цей ракетний крейсер не тільки штурмував Зміїний на початку війни, а й блокував вихід українських кораблів з Донузлаву в часи захоплення Криму. І саме його місяць тому послав за відомим адресом український захисник-прикордонник. Також символічно, що ця подія співпала в часі з іншою поразкою Росії. Цього разу в галузі світової економіки. Ось що написала з цього приводу «Нью-Йорк Таймс». Невпевнена війна Росії проти України зазнала пари невдач у четвер, коли флагман російського Чорноморського флоту затонув після катастрофічного вибуху та пожежі, і коли Європейський Союз наблизився до ембарго на імпорт російської нафти. Ракетний удар стане для Росії серйозним ударом як у військовому, так і у символічному плані, доказом того, що її кораблі більше не можуть діяти безкарно, і ще одним руйнівним ударом по моральному духу. Москва також стикається з можливою втратою європейських ринків викопного палива, які щомісяця виділяють їй мільярди доларів на підтримку воєнних дій. Європейський Союз довгий час чинив опір закликам знизити свою енергетичну залежність від Росії, але в четвер офіційні особи повідомили, що нафтове ембарго знаходиться у розробці і, ймовірно, буде прийнято найближчими тижнями. Ну, тобто військові та політичні наслідки подій цього тижня можуть бути дуже серйозними і очікувати їх варто вже в найближчі дні. До речі, на цьому тижні Мінекономіки України підняло гранічні ціни на пальне. З урахуванням граничних торгових націнок максимальна ціна на бензин тепер не повинна перевищувати 33 гривні 87 копійок, а на дизель – 37 гривень 65 копійок за літр. Яка взагалі склалася ситуація на паливному ринку в Україні і як відбувається його переорієнтація на постачання Заходу, нам розповів столичний експерт. В Україні офіційно підвищили граничні ціни на пальне. Ситуація на ринку залишається складною, визначає директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Дуже непросто йде процес перенастройки ринку на нові істочники поставок. Якщо раніше це була Росія, Білорусь, то зараз весь імпорт йде через западний кордон. І там, як і все нове, воно швидко не строїться.
Ресурси є, проблема – довести їх до потрібних точок, додає фахівець. Активні військові дії в деяких регіонах неминуче ламають логістичні ланцюжки поставок. Усложнилась дополнительна ситуація після того, як був атакований Кременчуцький нефтеперерабатывающий завод. Он был основным источником поставок для центральных, восточных, южных областей, в частности в марте, и сейчас поставки с него невозможны. Трейдери сьогодні знову запроваджують обмеження на продаж бензину в одні руки, а фахівці пояснюють причини таких дій та можливого дефіциту. Буквально перед разговором с вами я общался с одним из таких небольших региональных компаний, то они говорят, вот мы сегодня имеем возможность привезти топливо по 39 гривен. Это дизельное топливо. А ограничение на колонке 37,80, по-моему, сейчас. Поэтому, ну, однозначно это убыток. Поэтому мы его не везем. Основна проблема зараз – нерентабельність паливного бізнесу. У її вирішенні трейдери сподіваються на сприяння держапарату. Сергій Куюн називає нинішню ситуацію на ринку екстреною, а відповідно тією, що вимагає таких же екстрених заходів. І висловлює надію, що дуже скоро уряд України таких заходів вживе. До теми палива ми сьогодні ще повернемося, а зараз про інше. Сьогодні мільйони українців вимушені покинути власні домівки та шукати притулок собі, хто на чужині, а хто і в інших містах України. До Одеського регіону за останні півтора місяця приїхало вже близько 30 тисяч внутрішньопереміщених осіб з південного сходу України. Всі вони проходять реєстрацію, зокрема в Одесі, в Департаменті праці та соцполітики. Тут побували наші кореспонденти. Життя українців розділилися на до і після. Особливо відчули жорстокість війни люди, які проживають на південному сході України. Наслідок численних обстрілів, авіаударів та іншої агресії з боку російської армії, українцям довелося покинути свої будинки, щоб врятувати життя собі та близьким. Ми прожили місяць під цими обстрілами, ну як-то там розбомбили, ну та все нерви, та жалко, не то, що себе. Родителей очень жалко было, потому что у меня мама, она зажалась после первой бомбежки, которая произошла в 10 вечера, они спать легли. Она вот так месяц просидела, не кушает. Территория Херсона находится в оккупации сейчас. Ездят БТРы по улицам, ставят свои блокпосты. Постоянно за окнами стрелянина какая-то слышно, взрывы, бахи. Ну, просто страшно стало оставаться, маленький ребенок есть, поэтому решили выехать. Ну, пока здесь останавливаемся, но пока дальше, ну, на территории Украины хотим оставаться. В нашем районе очень сильно взорвалась бомба, а я была с мамой, она очень испугалась, паника. Ну, естественно, сердечные приступы и все такое, но я решила ее вывезти в Одессу. Вот здесь и дети мои находятся, они раньше уехали. Вот. Ну, не знаю, вроде бы у нас как бы город и такой стойкий, и все, но родители, я бы не уехала, например. Мне жалко стало маму, вот, потому что ну, бах-бах-бах, она нервничает, частые тревоги. Кинути свої будинки людей змусив страх за своє життя та життя близьких. Відразу після приїзду до Одеси українці знайшли собі тимчасове житло. Хтось винаймає квартиру, а когось прийняли місцеві жителі. Є, так. Спасибо большое моей подружке. Да, мы снимаем квартиру сейчас. Тут можна побачити людей різного віку – від підлітків до пенсіонерів. Усі вони, рятуючи власне життя, залишили свої домівки. Але сподіваюся, що в Одесі надовго не затримуються. Та дуже скоро знову зможуть повернутися додому. Якщо залишиться, куди повернутися, звісно, хочу домой. Так, будь-який людина хоче домой. Прожити всю життя. Чужой город не очень. А если уже возвращаться некуда будет, будем, наверное, скорее всего, тогда здесь оставаться. Обязательно, да. Наш дом там, у нас квартиры, у нас работа, я на пенсии, но еще работаю. То есть я очень люблю свой город. Ну, мы надеемся, что скоро тихонько выгоним и все будет окей. На яку допомогу від держави можуть сьогодні розраховувати внутрішні переселенці і як її скористатися, ми запросили розповісти заступника директора департаменту соціальної та сімейної політики ОДА Світлану Назаренко.
Отже, Світлана Борисівна, кажіть, будь ласка, скільки взагалі зараз знаходиться на території Одеської області не біженців, будемо говорити, тимчасово переміщених осіб, так? Да? Так, ми, скільки, ми вживаємо такий вираз, як внутрішньо переміщені особи. Внутрішньо переміщені особи. Так, тому що вони переміщуються на території нашої держави, внутрі держави, тому вони у нас внутрішньо переміщені. Взагалом, з початку військових дій перемістилося вже до нашої області більше як 30 тисяч осіб внутрішньо переміщених, ті, що залишилися на території нашої області. Звідки вони до нас? Вони в основному їдуть з тих областей, де велися і на зараз ведуться військові дії, тобто то і Київська область, і Харківська область, і Миколаївська область, і Херсонська область, і, звісно, Донецька і Луганська область. Звідти побільшала кількість внутрішньопереміщених, тому що ті райони, які не були, були на території України, не були окуповані, зараз там ведуться активні бойові дії, і тому люди переміщуються в більш безпечні райони, тобто переїжджають до нас. Є кількість зараз збільшується чи зменшується тих, хто приїздить саме ось зараз до Одеси та Одеської області? Чи по ті, зараз, хто... зараз тенденція йде до збільшення. До збільшення. До збільшення, так. По більшості з Донбасу, я так розумію, зараз приїздять, бо саме там планують... Останні там... дні, так. Так. Останні дні більше їдуть люди з Донецької та Луганської областей. Світлана Борисівна, кажіть, будь ласка, де саме вони зараз розташовані, де саме вони знаходять собі притулок, в Одесі чи в області, якось, кого приймає місто, а кого інші міста області? Взагалі ця структура збудована від моменту початку війни і напливу народу. Розбудована така структура, на підставі якої вона діє, будемо казати так. Люди приїжджають на територію Одеси, вони загалом, то більшість їх прибуває потягом. Так, жити, на території залізничного вокзалу їх зустрічає департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради, які чергують, з першого дня чергують там цілодобово, вони зустрічають людей, вони їх, так, ми неодноразово вони показували, приймають, да, як так, це відбувається. Вони їх годують, вони забезпечують їх гарячими напоями для того, щоб люди могли, розташовують їх. Ті люди, які хочуть залишитися в місті Одеса, вони залишаються в місті Одеса. Департамент також надає їм допомогу в розміщенні по місту Одеса. І решта вирішує, куди вони, або вони прямують далі за межі України. Тобто транзитом. До державного кордону. Також їм допомагають, і везуть і автобусами, і потягами, і садять людей, і супроводжують їх, і надають допомогу, вивозять. Ті люди, які хочуть оселитися на території області, вони також або самостійно заїжджали до своїх знайомих, родичів, або також приїжджали в Одесу, і вже тут їм надавалися адреси, де можна розміститися. Збудована також структура, збирається інформація постійно Одеською військовою адміністрацією по місцям можливого розміщення внутрішньопереміщених осіб. Ось, зараз ми про місця, саме про місця ми поговоримо. Кажіть, будь ласка, все ж таки, скільки з тих 30 тисяч, так, які зараз знаходяться в області, скільки їх мешкає в Одесі? Ну, в Одесі менше. Їх мешкає десь 5,5 тисяч. 5,5 тисяч. Тобто 25 – це саме регіон, по регіону. Мешкають де, на територію де області. Де в регіоні ви розміщуєте, бо я розумію, що частина їде до родичів чи знайомих, а у кого немає ні родичів, ні знайомих. Де вони знаходяться? Загалом сьогодні ці всі люди, які мешкають у нас на території області, внутрішньо переміщені особи, вони всі живуть в приватному секторі, тобто у людей. Їм люди активно досить приймають участь в цьому питанні, вони надають свої адреси в прихистку. Ага. Тобто люди така... залишають свої заявки, свої, що я можу прийняти там, біженців, ну, тобто переселенців, можу прийняти родину чи декілька родин, в мене будинки. Вони звертаються до органів місцевого самоврядування на місцях,
Тобто вони йдуть в свої громади, вони кажуть, що я би от могла би прихистити людей. І таким чином от люди всі у нас на сьогодні розташовані в приватному секторі, тобто живуть у інших людей. Тобто у мешканців не санаторії, не пансіонати? Ні. Якщо люди приїжджають, наприклад, 1-2 дня, ми надаємо їм прихисток на території області, в закладах, освітніх закладах, гуртожитках, в школах, навіть в дитячих садочках, де вони можуть перебувати 1-2 дня, потім ми їх влаштовуємо в сім'ї, де є більше зручностей, більш домашня така обстановка, і вони заселяються, і люди знаходяться там. А ви перевіряєте якось умови, в яких будуть жити люди? Обов'язково. Органи місцевого самоврядування обов'язково. Вони ведуть реєстр житлових приміщень, пристосованих для проживання, і вони перевіряють ці приміщення, і тільки потім розташовують, розміщують там. Ну так, чи є в будинку газ, вода, тепло, там якісь зручності. Ну так. Отже, кажіть, будь ласка, давайте почнемо з алгоритму дій, які саме повинні виконувати саме ці переселенці, які перебувають до Одеси. Ось вони приїхали, ну скажімо, не залізничним транспортом, а на власному авто, вони приїхали до Одеси. Якось тут розташувались. Далі, що вони повинні робити? Якщо внутрішня переміщена особа, будь-куди вона приїхала в місто Одеса, чи приїхала в інше місто нашої області, чи приїхала в якийсь, в будь-який населений пункт. От вона приїхала, перш за все, вона звертається до органів державної влади для того, щоб отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. До яких саме органів? Куди мені йти? До председателя? На сьогоднішній день нашим урядом внесені зміни в постанови і довідки про облік внутрішньопереміщених, про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб видають не тільки Управління соціального захисту, а й ЦНАПи. І видають ці довідки уповноважені особи органів місцевого самоврядування. Тобто людина за місцем свого перебування може звернутися до ЦНАПу, може звернутися до уповноваженої особи. Якщо вона знаходиться в селі, вона може звернутися до старости села. Вона в місті Одеса, вона може звернутися от в єдиний наш центр на Косовській 2. І їй там нададуть всебічну допомогу, і вона там зможе отримати довідку про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи. Які саме документи треба мати на руках? Всі документи, які у людини є, ну, перш за все, це документи, які ідентифікує особу, тобто паспорт. Обов'язково потрібно, ну, якщо навіть, якщо у вас немає такого документу, ну, то ви звертаєте, всяке буває, люди виїжджали, ну, з таких без документів, умов, ми знаємо, да, що в чому були, таке творилося, що хай Бог милий, но якщо ви втратили документи, то ви звертаєтесь до органів Державної міграційної служби, і вам там нададуть допомогу. Сьогодні вже у нас працює в місті Одеса, працює 3 центри, які надають допомогу з поновленню втрачених документів. Так, тобто, так. Києва... Минулої неділі саме представники міграційної служби в цій студії про це розповідали. Так. Так. Тобто, якщо я хочу стати на облік, в мене повинен бути паспорт. Тобто паспорт, документ посвідчує, який посвідчує особу. Так, і так. Все. Так. Більш нічого не потрібно. Якщо у вас, наприклад, ви зареєстровані навіть от на території Одеської області, а мешкали ви в Києві або в Миколаєві, там працювали, або там жили, і ви на сьогоднішній день, ну, ви можете вважатися внутрішньо переміщеною особою, якщо у вас є підтвердження того, що ви знаходилися там. Тобто ви сплачували податки, якщо ви працювали, ви сплачували податки, органи пенсійного фонду бачать вашу сплату ЄСВ, то є підтвердженням того, що ви дійсно внутрішньо переміщена особа. Ого. Тобто ви також маєте право на цей статус. О, Світлана Борисовна, кажіть, будь ласка, а якщо я одесит, і в мене є одеська реєстрація, але я виїжджаю
виїжджаю за межі міста, тобто в регіон, щоб, ну, наприклад, в Ізмаїл. Я виїжджаю, щоб якось також врятуватися від якихось можливих подій. Я вважаю, мене вважають переселенцями? Так, ви також маєте право на цей статус, того, що в розпорядженні Кабінету міністрів України визначено, що не тільки на території області, а й не тільки на території регіону, а й внутрі регіону. Тобто є в нас, на жаль, така ситуація, що можуть бути бойові дії на одній вулиці міста, а на іншій вулиці їх немає, і людина може переміститися. Так, якщо людина переміщується навіть в межах своєї області, то вона також має право на цей статус внутрішньо переміщеної особи. Кажи, будь ласка, які саме виплати, яку саме допомогу від держави та регіону отримують саме переселенці? Держава з перших днів від початку збройної агресії Російської Федерації прийняла постанову номер 332, яка передбачає виплати внутрішньо переміщеним особам на проживання. Ці виплати виплачуються в розмірі 3 тисячі на дитину та особу з інвалідністю і 2 тисячі на кожну особу. Тобто так, всі внутрішньо переміщені особи будуть забезпечені цими виплатами. Окрім того, у нас ще є внутрішньо переміщені особи, які були переміщеними особами до 24 лютого. Тобто з Донбасу, ці ще з 14-го року ще. Так. Вони також, за ними також зберігається це право, і вони також будуть отримувати і далі. Вони на сьогодні, на жаль, сталася така ситуація, що вони знов, ну, вже другий раз внутрішньо переміщені особи, бо ті люди, які жили в Харкові, наприклад, в Києві і так далі, вони знов переміщувалися. Так, держава забезпечує людей всім для того, щоб вони мали за що жити, як жити, і, ну, тим більше, як вони не вдома. Що, який механізм отримання саме цих грошей? Тобто люди повинні стати на облік. Далі, що відбувається? Людина стає на облік, вона подає заяву на отримання довідки як внутрішньо переміщена особа, і зараз же ж вона може подати заяву на отримання оцеї виплати внутрішньо переміщеним особам. Тобто одночасно це відбувається? Одночасно, так. Є якісь терміни, бо говорили про 14 квітня, що тільки до 14-го будуть реєструвати, потім до 30-го вже є. Термін до 14 квітня був встановлений для того, щоб люди, які переміщувалися, отримали цю допомогу з 1 березня. Тепер цей термін подовжений до 30 квітня. Якщо людина по 332 постанові, якщо вона буде звертатися за допомогою, наприклад, 20 травня, то вона буде отримувати допомогу з 1 травня. Тобто за повний місяць. Так. А якщо там 15 чи 18 квітня, тобто за квітень, з 1 квітня. Так. Так, зрозуміло. 2 тисячі на дорослого, 3 тисячі на дитину чи інваліда. Так. Люди, які приймають переселенців, тобто власники житла, вони повинні звернутися до органів місцевого самоврядування, до виконавчих комітетів органів місцевого самоврядування із заявою про те, що вони розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб. Їм там буде надана консультація, які документи вони повинні надати, як вони повинні облік вести цих внутрішньо переміщених осіб і так далі. І вони тоді зможуть отримати цю компенсацію. Компенсація визначена постановою номер 333 Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року. Вона передбачає 14 гривень 77 копійок за один ліжко-день. Тобто за одну внутрішньо переміщену особу в день людина може отримати 14,77. Всі внутрішньо переміщені особи, які отримували на своїх територіях, там, де вони проживали постійно, вони отримали будь-які види державних допомог. Вони, коли вони перемістилися за новим місцем перебування, вони звертаються до органів соціального захисту населення. Тут налагоджена система, за якою орган соціального захисту населення за місцем перебування внутрішньо переміщеної особи
особи, подає запит до центрального сховища і їм і надається електронна справа цієї людини, і людина все, що вона отримувала і на що вона має право, буде отримувати за новим місцем перебування. Тобто людина нічого не втрачає. Це саме стосується і лікарень. Якщо людина перебувала там, вона мала сімейного лікаря, вона зараз не має такої можливості звернутися. Вона може звернутися за місцем перебування, знову ж, в центри надання первинної медико-соціальної допомоги. Будь-який центр. Будь-який, де вона перебуває, і звернутися і заключити декларацію. Тобто буде той лікар, буде отримувати за нею компенсацію, надавати медичну допомогу. Людина нічого не втрачає, вона за новим місцем перебування буде отримувати все те, що вона отримувала за місцем свого проживання попереднього. Ще одне важливе питання. Чи потрібно, якщо приїздить родина з дітьми, з літніми людьми, які дуже важко пересуваються, чи потрібно їм всім особисто приходити до ЦНАПів чи адміністрації? Чи може хтось один взяти документи та зареєструвати? Ну, якщо мама, представник дитини, ні, треба, щоб були всі. Тобто є інваліди, якщо вони літні люди? А якщо є інваліди, ну, тоді людина може, уповноважена особа може прийти до неї додому. Тобто таке теж можливо. Тобто про це треба коли там повідомляти. Серед тих, хто сьогодні залишається працювати в окупованих районах та в містах, де проходять жорсткі бойові дії, немало наших колег-журналістів. Вони сьогодні ризикують власним життям, щоб донести до людей та світу інформацію про те, що насправді відбувається в Україні. На цьому тижні був оприлюднений список працівників ЗМІ, які загинули тільки за останній місяць війни в Україні. В ньому вже 20 прізвищ. Про тих, хто загинув, і про тих, хто залишається на своєму інформаційному пості, розповів голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко. І зараз я пропоную вам подивитись нашу з ним розмову. Дійсно, ми оприлюднили ось цей зведений перелік працівників медіа або медіапрацівників, які загинули під час цієї війни. На жаль, навіть в день, коли ми оприлюднили про те, що 20 колег – це журналісти українських, іноземних медіа, це оператори, технічні працівники, документалісти – от, і навіть в той день, коли ми вже оприлюднили, на жаль, під вечір стало відомо ще про одну жертву. Відповідно, не про 20 ми говоримо загиблих, а про 21 на цей момент стало відомо якраз про те, що при опізнанні було ідентифіковано, що загинув журналіст в Прирпінні Зарислав Замойський. Тому зараз 21 медіапрацівник, він є жертвою. Серед них, звичайно, є частина колег. Це безпосередньо колеги, які загинули при виконанні професійних обов'язків, а частина колег, які загинули, будучи в статусі мобілізованих, виконуючи обов'язок захисників України. Звичайно, що українські журналісти, вони не змішують якби виконання журналістських обов'язків з воєнними обов'язками, але водночас ми наголошуємо, що наші колеги, які достойно зараз зі зброєю, як громадяни захищають Україну, вони були б живі, якби не війна. І тому саме за ознакою війни, підступно, яка забрала життя, ми класифікуємо відповідальність Росії за те, що ці медійники, чи в статусі солдат, чи в статусі безпосередньо репортерів загинули. І також частина є колег з цьому списку, які є мирними жертвами, які загинули, зокрема, під час обстрілу мирних кварталів. Зокрема, ми говоримо і співчуваємо родині члена Національної спілки журналістів України, відомому і найкваліфікованішому оператору маріупольського телебачення Віктор Дєдов, який загинув саме під час обстрілу житлових кварталів і у себе в квартирі. Тому, знову ж таки, це все в жертві, в мартирологу нашої професії, але це і шляхом оприлюднення ми хочемо показати, наскільки достойною є професія журналіста, наскільки мужньо наші колеги виконують обов'язок, і відповідно це і данина пам'яті і загиблим, і водночас це і пошанування всім
українським і закордонним журналістам, які сьогодні об'єктивно висвітлюють події, які відбуваються в Україні. Ви вже розповідали про долю наших колег, які загинули. А ось щодо особливо репортерів, чи було якесь проведене розслідування, чи дізнавалися ви за якими фактами? Ну, знаєте ли ви, як саме це відбулося? І головне, чи будете ви передавати, можливо, до суду ці факти? І до якого саме? Дійсно, ми намагаємось з'ясовувати всі деталі обставини загибелі українських і закордонних журналістів. На сьогодні головні або більшість, абсолютна більшість жертв репортерів, які загинули, вони загинули в передмісті столиці у Києві, висвітлюючи страшні ці всі бої в районі Ірпінь, Буча, інші міста. І, звичайно, ми інформуємо в кожному випадку Міжнародну і Європейську федерацію журналістів. І відповідно ця інформація далі передається в міжнародні інституції для фіксації воєнних злочинів Росії проти представників ЗМІ. І загалом сьогодні Європейська федерація журналістів наполягає на утворенні спеціального трибуналу над Росією за злочини, воєнні злочини проти представників ЗМІ в Україні. Сьогодні дійсно ми з вами більше наголошуємо, наприклад, на тому, що вже більш понад 20 медіапрацівників загинули, але водночас ми маємо також говорити про те, що у нас десятки колег, вони зазнали поранень при виконанні обов'язків, десятки колег, вони є жертвами гуманітарної катастрофи, коли ми говоримо про Маріуполь, і наразі у нас понад 30 маріупольських журналістів, це в списку, які порятовані, ми з ними на прямому контакті, намагаємось підтримувати, надавати допомогу. Водночас зараз у нас близько 20 колег, які не на зв'язку, або вони в сірій зоні, або їх фільтраційні табори відвезла Росія, або їхня доля може бути трагічною, тому ми теж відслідковуємо, але в кожному випадку це теж все йде накопичення цих воєнних злочинів і того, що має бути покарано. Також Росія несе відповідальність і за те, що у нас десятки журналістів, їхніх родин, вони змушені евакуюватися з регіонів, безпечніші міста, і відповідно зруйновані є редакції тощо. І, звичайно, великий обсяг зла і небезпеки, він на територіях, які наразі Росія тимчасово тримує, окуповує, намагається загарбати. Мова йде про частину Запорізької області, частину Херсонської області, де, відповідно, наші колеги, журналісти, вони фактично в статусі заручників. Вони не можуть облишити їх і переїхати на територію, яка контролюється Україною. І водночас щодня я от постійно зв'язуюся з нашими колегами, з редакторами, журналістами Херсонської, Запорізької області. Вони щодня інформують про факти переслідувань, затримань, арештів, факти тиску відбуваються на сьогодні знову ж. Сергій, а ви можете поділитися з нами цими фактами, цими розповідями журналістів, які є під окупацією чи в зоні бойових дій, які вас найбільш зразило? Звичайно, якби найбільше так вразила от одна з історій, прям фашистська якась така підхід, коли прийшли окупанти з обшуками в Мелітополі до помешкання головної редакторки РІА «Мелітополь», це інформаційне агентство, інтернет-провідний інтернет-ресурс Мелітополя, і вони обшукали, пані Світлана Залізецька, наша колега журналістка, вона виїхала з безпечнішої території, але вони взяли і затримали її 75-річного літнього батька, і фактично вони його взяли в заручники, вони його кинули на підвал, і відповідно це був такий фашистський якийсь метод тиску на доньку, щоб вона безпосередньо якби припинила от заняття журналістської діяльності. Ввечері першого дня після цих обшуків вони безпосередньо її зателефонували з батькового телефону, і відповідно прямим текстом почали вимагати, що вони готові обміняти батька
на доньку. Батько 85 років, він потребує медичного догляду тощо, і вони тримали його 3 дні, допоки наша колега вже публічно не сказала, що вона передала контроль управління третім особам в Україні, на території, яка контролюється Україною, але фактично вона вийшла з професії, відійшла від інформування. Так само ми говоримо 8 діб в Херсонській. Журналіст Нової Каховки Олег Батурін, він взагалі, його доля була невідома, його заарештували окупанти, відповідно тисли на нього, спочатку фізичне побиття було, потім намагалися дізнатися всі якісь контакти, як вони вважали націоналістів, воїнів АТО, тощо, якби вони вражені окупанти тим опором, який в Херсоні зустрічають, вони думали, що з хлібом сіллю, і вони вважають, що ті мітинги і та якби протести звичайних громадян, які не хочуть якби приймати русський мір і русський порядок, вони вважають, що це все інспіровано певними якимись локальними націоналістичними лідерами, і вони шукають, кого вони можуть якби вирахувати, нейтралізувати і в такий спосіб зупинити якби ці протести. Але знову ж таки Олег витримав, наш колега Олег Батурін, і через 8 діб його відпустили, але фактично ми говоримо, що це доля, вона ж знову показує якби і застереження дійсно і для одеських журналістів, для всіх інших регіонів, тобто якщо ну що необхідно боронити Одесу, необхідно боронити кожен регіон, і відповідно підтримуючи і висловлюючи солідарність з журналістами на сьогодні Херсонської, Запорізької областей, підтримуючи захисників, які воюють, щоб відвоювати, якби відновити територіальну цілісність України, водночас все докладати, щоб відповідно окупанти не приходили на нову територію, бо одразу після танків, після штиків окупанти беруться за публічних осіб, за журналістів, вони відповідно вимагають від них бути місцевими пропагандистами, або вони вимагають якби замовкнути, і відповідно мовчанка це теж якби результат впливу окупантів. Тому ситуація тривожна, і відповідно ось ці всі переслідування, злочини, вони доповнюють ось арсенал тих всіх якби правопорушень і воєнних злочинів, за які повинна нести відповідальність Російська Федерація. Сергій, кажіть, будь ласка, а що може зробити і що саме робить ЦНСЖО, щоб допомогти і тим журналістам, які працюють зараз в небезпечній території, і щоб якось підтримати тих, хто знаходиться тут і працює в зоні бойових дій? Ну, власне, дійсно, ми говоримо, що Національна спілка журналістів України, як таке об'єднання корпоративне журналістів, на сьогодні це час дій для нас. Ми координуємо всю можливу допомогу для колег, які знаходяться в біді. Це і допомога, наприклад, базовий пріоритет безпека, то, відповідно, ми в контакті з міжнародними організаціями, і ми вдячні за підтримку українським журналістам в плані убезпечення бронежилетами, шоломами, і ми отримуємо від польських, шведських видавців, від Репортерів без кордонів міжнародної організації. Велику допомогу надає штаб-квартира ЮНЕСКО. Наступного тижня ми отримаємо 25 бронежилетів безпосередньо якби для мережі Національної спілки журналістів України. Ми там частину хочемо передати в Одесу і по інших регіонах. Також з дня на день ми очікуємо постачання 100 бронежилетів від ЮНЕСКО через Міжнародну федерацію журналістів. Тому ось в рамках убезпечення ми надаємо засоби захисту, тактичні аптечки спеціальні, вони теж з дня на день будуть, додаткові партії будемо поширювати. Крім безпекових речей, ми відповідно зараз координуємо надання гуманітарної фінансової допомоги, звертаємось до донорів для того, щоб принаймні ті колеги, які взагалі з попелища їдуть, як маріупольські працівники ЗМІ, як колеги, які зазнали безпосередньо якихось от загроз окупації, як в Чернігівській області, де безпосередньо розстрілювалися міста, як Запорізька, яка зараз тимчасово під окупацією, Херсон, вони за нашими поданнями теж отримують фінансову певну допомогу, одноразові певні виплати, бо це теж необхідно нам підтримати наших колег. Ну і також ми в цей час зараз діємо
дійсно на ось цьому зв'язку із колегами на тимчасово загарбаних ось цих територіях, і ми їм спеціально напрацьовуємо, передаємо певні поради, як убезпечити себе. І ці поради вони як із підручників, які відомі про роботу там в гарячих точках, але вони напрацьовані в нинішні страшні дні, які є в Україні, ось цієї окупації, зокрема. Ліна Кущ, перша секретар Спілки журналістів України, вона теж напрацювала паради, спілкуючись з колегами, які рятувалися, рятуються з Маріуполя, як проходити блокпости, як затирати інформацію на телефонах, як ховати телефони, як ховати посвідчення журналістські. І, відповідно, фактично ми хочемо убезпечитись, бо це зло непрогнозоване. Воно дійсно ціллю обирає, зокрема, журналістів, відповідно, кожен якийсь необачний крок, якби збережена там заради там пам'яті, професійна фотографія тощо, але вона може наражати на ризик журналістів. Тому ми передаємо ось цю всю інформацію саме для того, щоб колеги убезпечили, чистили свої гаджети, ноутбуки, тощо ховали десь їхні, бо знову ж на сьогодні саме належність до професійного цеху – це фактор додаткового ризику. Хоча з точки зору загроз від окупантів, і звичайно, що життя і здоров'я – це найвищий пріоритет, і очевидно, що жоден репортаж, якби він не вартує життя журналіста. Комунікуємо з міжнародними партнерами, питання допомоги, іншого, буквально от вам я якби вперше публічно якби таку приємну новину озвучую, що ми чекаємо з хвилини на хвилину, що у нас приїде з Литви спеціально за зверненням дніпропетровських журналістів, які опікуються і хочуть допомагати Віктору Ожогіну. Це відомий тележурналіст із Дніпра, він наразі мобілізований, він свого часу служив у 2014 році, зараз він теж достойно в лавах захисників України на Луганщині військовій частині служить. І от ви, журналісти Дніпропетровська, звернулися про те, що вони бачили інформацію від Спілки журналістів України, що автоклуб литовських журналістів вже 33 автомобілі в Україну на фронт допоміг, передав, і вони звернулися з таким закликом солідарності з колегою. І у нас є дійсно теж така радісна новина, що ми допомагаємо, що наші литовські брати зараз вже в ці хвилини женуть гарний позашляховик, як такий внесок в убезпечення України, і, зокрема, українського журналіста. І тому у Львові наші колеги зустрінуть литовського брата, який передасть цей автомобіль, далі він попрямує в Дніпро. Відповідно, ми чекаємо перемоги і можемо в Одесі теж відсвяткувати, і це теж будуть дуже цінні всі наші зустрічі. Останній час найбільш важливою темою є так званий економічний патріотизм. Бо в Україні існує велика проблема наповнення бюджету. Переселенці, пенсіонери, інваліди, лікарні та школи – всі вони потребують уваги і грошей держави. А їх треба десь взяти. Бізнес у відносно спокійних регіонах потроху повертається до роботи. У цей непростий час їм активно допомагають представники влади на всіх рівнях. Як мають намір підтримати підприємців в Одесі, розповіли на брифінгу у міськради. Одеська міська рада запускає програму підтримки малого та середнього бізнесу, повідомили на брифінгу. Ми розуміємо, що обігових коштів зараз у бізнесу немає, да? Тому їм треба якось починати робити якісь закупівлі. Тому ми робимо або фінансову підтримку цих підприємств на 2 роки, да? Або ми можемо перекрити кредити, відсоткові ставки по кредитам. Тобто вони приходять у будь-який банк, заключають з ним договір, отримують позику, а ми перекриваємо усі відсотки. У такий складний час необхідно якнайшвидше відновити роботу підприємств, наголосив Віталій Савич. Ми розуміємо, що в нас є декілька статей надходження. Да? Це на податок на доходи фізичних осіб. Чим більше людей зараз буде працювати,
тим більше буде надходження до бюджету. Навіть якщо раніше був єдиний податок 5%, він зараз 2%, але 2% або 5% від нічого – це нічого. Да? Тому наша задача, щоб бізнес запрацював, щоб у тих районах, де нема активних бойових дій, почав працювати бізнес. Щодо логістичних компаній, які раніше використовували морські шляхи доставки вантажів, сьогодні вони переорієнтовуються на сухопутні маршрути і також потроху повертаються до робочого режиму, зазначив спікер. Стратегічною і найбільш прибутковою галуззю України сьогодні є сільське господарство. Саме фермери сьогодні знаходяться на головному фронті тилу. Посівна в розпалі, але у військовий час працювати в полі доволі непросто. Про це ми сьогодні і поговоримо з головою Асоціації спілки овочівників приміських районів Одеси Денисом Ткаченко. Денису, кажіть мені, будь ласка, що зараз відбувається саме зараз в сільгосгосподарстві Одеського регіону? Я розумію, що вже посівна йде повним ходом. Що зараз на полях, що сіяти, з якими проблемами стикаєтесь? Ну, будні, як і завжди, і в мирний час. І робота кипить, незважаючи на військову ситуацію, яка склалася в країні. Наше завдання аграрів наших – це виростити хліб та овочеву продукцію. Тому роботи всі йдуть повним ходом, не зважаючи ні на що. Ну, звісно, є проблеми з фінансово-оборотними коштами, але зараз держава долучилася у цьому питанні і сприяє через державні банки безвідсоткові кредити під час військового стану. Да, звісно, є проблема, що не всім роздають наліво і направо, тому що є підприємства, які з поганенькою кредитною історією, і тут дуже обережно підхід у банківській системі. Але частина тих, хто звертається, все ж таки відгукуються державні банки і надають такі безвідсоткові кредити. В Одеській області отримали такі кредити господарство фермерське наше? Ось ваші подопічні отримали такі кредити? Є приклад, де отримали. Є, де ще з паперами працюють, військова адміністрація долучається і сприяє тому, щоб пришвидшити ці процеси. Ну, тобто це дає можливість поповнити обігові кошти, забезпечити сплату не тільки заробітних плат і придбання паливно-мастильних матеріалів і всього іншого хімзасобів, але й сплату податків, що теж оживлює, кажуть, в громадах наповнення бюджетів, що дасть можливість забезпечити виконання соціальних функцій в громаді. Ну, це добре. А щодо палива, бо багато говорили, що є дефіцит певний до дизельного палива. Ви це відчули на собі? Звісно, є проблеми. По-перше, з відпуском кількості палива в одні руки і тільки в бак. Для аграріїв, деякі аграрії, хто працював добре, зробили певні запаси навесняно-польові роботи. В основній масі, в принципі, до жнив запаси паливо-мастильних матеріалів вистачає. Як буде далі, звісно, будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація в економіці і в країні в цілому. Але в основній масі, не можу сказати, що це 100%, є там, де проблема, і навіть приходиться економити на добривах, тому що не всі господарства, ті, що планували, не можуть закупити. Є ще такі складності з реалізацією зернової продукції експортного потенціалу, тому що порт зараз стоїть, очікується, що найближчим часом відновить він роботу. Задача до того, як буде вже вирішений новий врожай зернових, щоб запрацювали логістичні шляхи, зокрема, якщо це навіть не Одеський морський порт, то, можливо, залізничні і інші шляхи, які повинні забезпечити транзит. От буквально вже другий тиждень підряд траса Одеса-Рені переповнення зерновозами. І це минуле врожаю. Да, минуле врожаю, тому що завжди аграрії залишають на весну. Щоб, ну, щоб ціна була вища, це зрозуміло. Ціна і взагалі, щоб були обігові кошти, тому що зразу продав, зразу і гроші потратив. Ну, потім весною думаєш, де їх взяти. Тому економіка працює, незважаючи, запустилася. Так, перші тижні було дуже складно, все стояло. Зараз, на другому місяці, все ж таки, наші підприємці повертаються, і транспортники, і всі інші повертаються, щоб запустити економіку нашої держави. Ну, тобто, логістика вже більш-менш налагоджена, і є якісь можливості, але кажіть, будь ласка, я розумію, що зараз Херсонська область і Херсон під окупацією, в Миколаївському регіоні йдуть бої. Як саме це стосується ось Одеського регіону, тобто, на вас лягає відповідальність, можна казати, от як це стосувалось, можливо, ви якісь культури перебрали на себе, розуміючи, що там це неможливо зараз посіяти?
Ну, завжди Херсонщина була флагманом по вирощуванню на зрошенні овочевих культур, овочево-баштанних культур. Зараз там ситуація дуже складна, тому що більша частина в окупації і ведуться активні бойові дії. Тому не зрозуміло буде, як там фермери в таких умовах зможуть засіяти, не зможуть тримати врожай. Тому друга після Херсонщини була Одеська область, яка займалася зрошенням і вирощуванням всіх цих культур. Звісно, зараз в умовах війни основне фінансування держава, яке направлялася на зрошення, переорієнтувала на забезпечення нашої армії, і це правильно, я вважаю. А ще й березень був таким недощливим. Так, березень недощливим. Ми очікуємо, що наступного тижня все ж таки підуть дощі. Тому в цьому році сезон зрошення дуже рано розпочався. Є певні були проблеми, але технічні проблеми вирішені, відремонтовані насоси, підготовлені, що стосується, наприклад, в Одеському районі по зрошенню. Ми проводили нараду у заступника керівника очільника області, де спілкувалися з аграріями, які на зрошенні, про проблематику зрошення в Одещині. І стоїть таке питання, що, можливо, зрошення зернових будуть аграрії відмовлятися, щоб забезпечити ресурс хоча б на зрошення для овочевих культур. Зернові ми зможемо вирости, нехай трохи менше буде врожайність, але все ж таки вирости можливо без зрошення. А ось овочевої баштанові культури без зрошення в наших умовах дуже дуже складно і нереально практично. Тому... Тобто без борщу ми не можемо нас Одещину залишити. Ви зараз посівну робите з урахуванням самопотреб українців регіонів, чи все ж таки на експортування? Тобто плануєте, що можливо все ж таки накормити і Європу, і світ взагалі, як це було до війни? Максимально по можливості фінансових ресурсів, тому що треба для того, щоб отримати весною, треба вкласти коштів. Максимально ті ресурси, які дозволяють, буде вкладатися. Уже по факту буде видно. Якщо десь буде недофінансування, то частина земель буде залишатися під паром. Це означає, що земля відпочине, і на наступний рік, коли буде, ми сподіваємося, вже завершена війна і буде благоприємний економічний клімат, потенціал врожаю буде набагато вищий, коли земля відпочила. І це навіть наші науковці рекомендують все ж таки під пар залишати землю для сівозміни, і це буде, думаю, правильно. Тобто для землі, можливо, це буде добре. Сільгоспвиробництво – це дуже ризиковане підприємство, а якщо йде війна, то це взагалі дуже ризиковане підприємство. Чи багато закриває свої господарства, чи багато людей зараз не в змозі взагалі працювати на землі, як вони би хотіли? Ну, основні великі середні фермерські господарства, вони, аналізуючи наших членів асоціації, то всі працюють, нікого я не знаю, щоб ще закрився або збанкрутував. Одноосібники, там, де селяни самі обробляли по два, по три пая родичів своїх, то там поки що статистики немає, тому що вони... Ми будемо це бачити вже, коли буде заповнюватися декларації в органах місцевого самоврядування. Люди по завершенню року, вони заповнюють декларацію про доходи, вони вказують, чи був дохід, чи не було. Тоді можна буде вже аналізувати по маленьким одноосібним господарствам. А так, в цілому працюють, намагаються, і ми спілкуємося з нашими аграріями. Всі максимально добре, щоб основна маса все ж таки були прогнозовані, і ще з зими запасалися і посівним матеріалом, і засобами хімії для убезпечення від шкідників, і іншими необхідними матеріалами. Зрозуміло. Кажіть, будь ласка, а чи були вже такі, стикалися ви з неприємними сюрпризами? Я розумію, що ракети чи снаряди, бо в Миколаївській області це такі випадки вже були, а в нас? У нас були інциденти, коли аграрії знаходили посеред поля дуже багато нерозірваних ракет. І це дуже добре, що вони немітко стріляли і дуже багато, як кажуть, не спрацювали. Тому висилається ДСНС, вивозиться і далі працюють. Тому у нас більш-менш поки що не було інцидентів. Ну, я говорю за членів асоціації нашої громади, це крім міських районів. То у нас не було, де підірвали себе аграрії на якісь міні або снаряді.
Кажіть, будь ласка, минулого тижня була інформація, що саме фермерам дозволили працювати, в тому числі порушуючи комендантську годину, ну, тобто працювати цілодобово. Чи дійсно так зараз ви робите? Ні, порушувати це, коли без дозволу і без узгодження. Ось, військового. Ну, тобто... А це є розуміння, навіть наші аграрії давали запит, саджали цілий тиждень, цілодобово, щоб встигнути, тому що є цикл, період, який потрібно посадити ту чи іншу культуру. І, зокрема, було поставлено завдання збільшити посівні площі під картоплею, тому що це один із основних продуктів харчування, борщового набору. Після хліба, я вважаю, це номер два. І тому саджали вночі. Тобто працювали з військовою адміністрацією, і працювали, отримали кредит безвідсотковий наш аграрій, і це дало можливість забезпечити, трошки збільшити об'єми посіву картоплі. Ваші прогнози, з яких культур, який врожає нам чекати, що нас чекає восени, дай Бог, ми вже буде, настане мирний час, і що будемо їсти? Давайте так. Ми, наші аграрії, і ми ніколи не прогнозуємо, тому що це природні умови. А в умовах війни це, ну, взагалі дуже складно щось прогнозувати. Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація. Поки що плани виконуються, ті, що нам намічені. Як воно буде далі, як буде складатися і в економіці, і в військовому стані, то ми будемо вже далі прогнозувати. Давайте сьогодні будемо обережно до прогнозів відноситися. Добре, хоча, кажіть, будь ласка, все ж таки, я все одно про прогнози. У вас є якісь плани на майбутнє, ну, особисто вас, що ви будете робити після війни? Ось є якесь бажання? Ось настане перемога, от що ви зробите? Ви знаєте, нас щодо війни, що після війни, що під час війни. Під час війни тільки додавалася ця допомога і сприяння нашій армії, яка захищає нас і береже наше мирне небо. Тому далі будемо працювати, відновлювати економіку, відновлювати, відбудовувати міста. Якщо до нас не дійде горе, то будемо допомагати іншим регіонам, там, де дуже складно і де люди постраждали. Сьогодні приймаємо дуже багато біженців, допомагаємо, сприяємо, тому робота ведеться і будемо прогнозувати. Саме головне, щоб був мир. Ось таким був минулий тиждень, а в мене на сьогодні всі новини. Я вітаю всіх наших телеглядачів з вербною неділею і зі святом Песах, і бажаю нам всім миру та любові. З вами була Олена Астрахович. Наступного разу ми з вами зустрінемось в Великдень. Бережіть себе!